Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Живого телебачення, це медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Я Галина Бабій, ведуча цієї програми, і ми знову зцілюємо рани війни. Через розмови, через досвід, через певні практики, які фахівці оприлюднюють, озвучують у нашій студії. З нами сьогодні знову пані Юлія Загарницька, психологиня Центру психологічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія і сімейного центру ментального благополуччя «Твоя опора». Я вас вітаю, пані Юлі, знову в нашій студії. Рада, що ви з нами. Я вас вітаю, пані Галино. Сьогодні ми знову будемо говорити про наше суспільство, як воно змінилося внаслідок повномасштабної війни і змінюється щоденно практично. Багато разів ми чули про те, що ми маємо усвідомити і звикнути до того, що це буде суспільство, в якому буде багато ветеранів. Більше того, ми маємо усвідомити, що ветеранів буде багато з інвалідністю, з протезами, люди, які втратили кінцівки, люди, яких спотворила війна, їхні тіла, їхні обличчя, але вони залишилися чисті душею і своїми намірами прислужитися своїй батьківщині. Вони виконали свій обов'язок, захистили наше з вами життя, зберегли державу. І ми сьогодні в певному такому якомусь боргу, вочевидь, перед ними, як ми маємо виробити свою поведінку, як ми маємо їм допомогти і самі не втратити оцю людяність через те, що суспільство всупереч нашим якимось там мріям чи бажанням уже тепер змінилося. Пані Юлія, я почну з того, що ви людина, яка є дружиною військовослужбовця. І ваш чоловік отримав поранення на початку війни повномасштабної. І ви вже розповідали в одному з наших випусків, що вам довелося пережити оцей от важкий період госпіталю військового. Ну і, відповідно, ваш чоловік теж ветеран і інвалід війни залишився. Наскільки ваш досвід дає вам якісь певні підказки у вашій роботі з людьми, які також опинились в такій ситуації, як ви? Так, я якраз і хотіла б сьогодні більше поговорити про це все через власний досвід, тому що з якогось боку я мала такі книжні знання там про процеси теорію. Психіки, да, теорію, а з іншого боку я отримала власний досвід, як воно відбувається в реальному житті, і в чомусь воно там співпадало, в чомусь не співпадало, якісь були мої особисті відкриття в цьому, то, можливо, це б якраз було корисно комусь, хто теж проходить подібний шлях. Якщо вже це стається, або людина йде на війну, і той, хто лишається вдома, усвідомлює, що таке може статися, до чого себе готувати, до чого варто бути готовим, коли справді така новина приходить гірка, що ваш родич, партнер отримав поранення? Тут, на мою думку, варто підготуватися до того, що коли наші рідні йдуть на війну, ми все ж таки психологічно маємо бути готові до того, що якісь звістки такі важкі ми можемо отримати, і це не має бути, ну, чимось, що геть у вас виб'є прям почву з-під ніг, що це, ну, ви маєте бути до цього готові. А підготуватися до цього якраз і допомагають такі психологічні знання, що там, коли мені дуже важко, я можу застосувати певні там техніки заземлення, стабілізації, а для цього я їх маю принаймні вивчати, хоча б поцікавитися. Тут я теж вважаю, що варто щось підібрати, що допомагає саме мені, тому що існує багато там різних технік, починаючи там дихання, простукування, прохлопування, там фізичні якісь вправи, водою вмитися. І от одній людині це допомагає, іншій не допомагає. Тому от, якщо ми вже живемо в таких умовах, де ми можемо опинитися гіпотетично в такій ситуації, то ми, знаєте, теж як воїн маємо до цього підготуватися і мати свою зброю певну, як нам втриматися на ногах з цим. Тому от заздалегідь я б рекомендувала підготувати для себе такий свій власний, психологія це називається копінговий план, це план того, як я з цим справляюся, то ви маєте його прямо собі прописати, знати і знати власні способи, що допомагає саме мені. І частіше за все цей копінговий план починається з того, що там, от ми іноді так прямо і пишемо з клієнтами, що якщо мені буде дуже важко, то я.
І от починається такий список 1, 2, 3, 4. То от першим має бути завжди якась така стабілізаційна фраза, що я в цю хвилину щось собі скажу. І отут от вже це залежить суто від людини, хто на що спирається, у кого яка картина світу. І тут якраз, наприклад, віруючим людям якраз може бути допоміжним щось пов'язане там з Богом, може бути якась молитва. Отче може наш, бути... яка у всіх ситуаціях завжди да, щось, доречна. Щось таке, що є опорою для мене, тому що воно може бути дуже різним для всіх. Що я цю фразу можу собі повторювати, може її навіть декілька разів прописувати, може її написати на папері, там, тримати в гаманці, в той момент її відкрити і читати, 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 щоб на це спертися. Потім я маю опанувати свої там важкі почуття теж тими способами, які мені допомагають. Там, починаючи з того, що там я можу фізично на тіло повпливати, я можу там вмитися холодною водою, я можу, не знаю, там, поприсідати, я можу прохлопати себе, простукати. Дуже гарна вправа завжди, знаєте, допоміжна. Вона дуже проста, але є дуже корисна, якщо там навіть в Ютубі її набрати, вона називається вправа 5-4-3-2-1. Вона побудована на тому, щоб задіяти всі канали тіла. Тому що, умовно, людина, коли панікує, то, ну, так, якщо на метафорі це можна пояснити, то її свідомість, ніби як повітряна кулька, улітає десь в небо, і людина така нічого не соображає, нічого не відчуває, їй важко, і вона, як знаєте, її десь там вітер носить. Угу. Вправи заземлення роблять так, що ми ніби ту кульку так тягнемо, і свою свідомість, хоп, в тіло собі і повернули, а для цього ми маємо тіло відчути. І ті всі вправи направлені на те, що перше там стабілізуй дихання, потім подивись, що ти бачиш, задіюючи канал очей, назви предмети, потім назви звуки, які ти чуєш, задій канал слуху свого, які ти запахи відчуваєш, які ти смаки відчуваєш, можеш навіть в цей час там взяти якусь цукерку, чи лимон, чи ще щось, і відчути це, тим самим от свідомість вернути в тіло і з'єднати з тим, що я це відчуваю, я в контакті з тілом. І якісь тактильні відчуття, там щось можна потрогати, там, чи руку там, не знаю, в холодну воду, чи потрогати стіл, чи м'яку якусь іграшку, чи будь-що, і відчути це. От тому наша свідомість, умовно, має з'єднатися з тілом. Щоб я міг далі якось з цим справлятися. Знаєте, я подумала, що на це теж сильні люди здатні, от вернути душу, яка вже тікає, здавалося б, в цей момент, вернути в тіло. Угу. Я сама неодноразово в різних ситуаціях відчувала моменти паніки і потім усвідомлювала, наскільки це шкідливий стан, наскільки він шкодить людині в будь-яких обставинах, а людині, яка отримала таку звістку, тим паче. Гаразд, от людина повернулася до реальності, так, вона зрозуміла, що це вже сталося. Найважче, очевидь, потім зрозуміти, що це вже не зворотньо. Все вже є, прийняти це. Ну, це вже буде потім. Тут, знаєте, знову ж таки, процеси прийняття, вони йдуть гораздо пізніше, але спочатку ми маємо там шок, заперечення і якісь такі злість і все інше. Тому про прийняття ми поки що не говоримо. Можливо, варто для себе мати теж якийсь такий заздалегідь підготовлений план, що я буду робити, якщо. Ну, от так само, наприклад, як ми там з чоловіком домовлялися, що коли він був на війні, то я мала, наприклад, там контакти його командира, його друзів, когось, що, наприклад, якщо він якийсь термін не виходить на зв'язок, то я можу зателефонувати його побратимам і запитати, до когось звернутися, що в мене є план дій, як я буду діяти. Так само і з пораненням, що якщо людина знаходиться далеко, то вона має розуміти, то я в цей момент поїду чи не поїду, де будуть діти, з ким будуть діти. Можливо, це теж треба заздалегідь домовитися, хто вам в цій ситуації може допомогти, тому план точно буде потрібен. Угу. І от особисто, якщо згадувати мій досвід, то я в той момент була за кордоном, коли чоловіка поранили, залишила дитину зі своєю сестрою і поверталася. І я пам'ятаю, що я дуже боялася побачити чоловіка, дуже боялася. Мене це так лякало. І напередодні я мала розмову з колегою, яка, я їй дуже вдячна, що вона тоді мене дуже підтримувала. І вона мене так прямо, от, знаєте, прямо перед самим виходом пару таких напутствій мені сказала. І вона мені сказала така: Юля, там, тримайся, просто запам'ятай, що ти маєш вирішувати проблеми по мірі їх надходження.
І ти маєш бути готова до того, що він змінився, що ти його не впізнаєш, що він буде геть інший, що просто налаштуйся на те, що ну, ти побачиш як ніби іншу людину. І от прямо вона мені теж, мабуть, в моєму такому стані звуженої свідомості, вона мені це сказала, і я, можливо, десь рік цим жила, і це мені дуже допомогло. І потім десь, можливо, там через півроку я їй це повернула і сказала, що ти мене так підтримала, тому що коли я його побачила, він був геть інакше. Він мав дуже важке поранення, 3 операції, тільки 4 рази в реанімації був. Він схуд на 32 кілограми, і... Коли я його побачила, ну, він був як зовсім інша людина. Ну, зовсім інші очі, інше тіло, все інше. І от тільки її слова, що приготуйся, що він не такий, як ти його знала, мені допомагало, що я ніби була до цього готова. І я думаю, що якщо б вона мені це прямо перед виходом не сказала, я була б дуже налякана цим. Угу. Попереджений, отже, озброєний. Так, да. І мені працює. І мені це допомогло. І кожного разу, коли там, ну, йому було гірше, чи якісь там ще ситуації, я собі казала, от є проблема, вирішуй, нічого не вигадуй, не живи в своїх думках, тільки от по факту проблеми бери їх і вирішуй. І я їй казала, що потім повернула, що ти мене дуже підтримала, і ці 2 фрази твої, просто я рік ними жила. А вона мені така сміється, така каже... Я таке сказала, я навіть не пам'ятаю. А бачите, підсвідомо людина вийшла на саме ту фразу, яка стала фактично вирішенням якоїсь проблеми психологічної. Так і сталося. І я їй кажу, ну, мабуть, в той момент на тебе щось не йшло, що мені треба було це прямо почути. Але вона навіть цього не пам'ятаючи, а я рік жила цим. Мені це було дуже тоді важливим. Знаєте, я багато сюжетів бачу на телеекрані, в соцмережах, медіа про те, як рідні приймають своїх воїнів такими, якими вони вже є тепер іншими, іноді з каліцтвами, так, іноді з протезами. Як суспільство підготувати загалом? Чи маєте ви, як психолог, якісь свої бачення, аби суспільство так реагувало, що це інші люди повертаються, пішли здоровими такими красеннями, сяючими очима, так, світлом, а повертаються красеннями, але іншими? От так би я сказала. Тут, знаєте, це дуже складне питання, і мені так багато хочеться про це все сказати, але ну, буду намагатися якось виділити щось основне, що, мені здається, основне тут є те, що ви маєте від'єднати і розділити 2 важливих процеси. Один процес, що відбувається з воїном, і другий процес, що при цьому відбувається з вами. І це 2 складних процеси, які будуть іти паралельно, і вам якось цьому всьому треба дати раду. То от те, що відбувається з воїном, то можна сказати, що умовно він буде проходити етапи проживання втрати, і і тут буде проживання втрати здоров'я, втрати своєї якоїсь ідентичності, якщо людина буде там комісована і вона більше не буде у війську, то це дуже складні процеси, втрата приналежності, тому що оця приналежність війську, вона проживається, ну, вона має велике значення, там, наприклад, для чоловіка, і проживається дуже складно. І я пам'ятаю по своєму чоловіку, що він, ну, спочатку дуже рвався повернутися, потім розумів, що він не повернеться, бо він взагалі там, ну, йому дуже рухатися було дуже важко. Але і він розумів, що його комісують, і він був нормально, тримався. І потім, коли він вже був вдома, і я пам'ятаю той день, що коли йому прийшли по пошті документи, де було написано, що він виключений з військової частини, це було для нього просто якоюсь катастрофою. Він просто, мабуть, десь на 2 місяці зліг в таку важку депресію, що я бачила, що це... Ну, здавалося б, це ж просто папір, і він був виписаний, наприклад, ще раніше, він потім поки прийшов там і так далі. Але оцей момент, коли він той папір взяв в руки і він це усвідомив, ну, він просто от зліг з цієї новини. Тому... Дивно, знаєте, багато хто кажуть, що військові деякі мріють, щоб їх демобілізували, щоб вони вже нарешті з армії пішли. Вочевидь, це тоді, коли людина не за покликом йде в армію, а за вимушеними обставинами, чи як? Я не можу... Ну, тут, знову ж таки, у кожного по-різного. Ну, мій чоловік, він жив тою армією, він настільки хотів цієї служби, це все було дуже свідомо.
І ну, він дійсно був мотивований, але я б як психолог все ж таки сказала, що будь-хто навіть там не мотивований, якщо він служив там ну, не пару місяців, а все ж таки якийсь більший термін, то він теж буде все одно як втрату переживати втрату приналежності. Тому що, розумієте, людина вділа форму і вже своя. У них своя спільнота, у них свій менталітет якийсь, у них свої, ну, своє оце поле, своя підтримка, братерство. Оце все. І людина потім з цього випадає. Навіть якщо вона там не дуже була мотивована, але вона розуміє, що тепер я без форми, тепер я без свого автомата, тепер я без свого військового квитка, який є там, ну, теж в певних моментах, ну, він давав якийсь статус якійсь людині. Все одно це буде проживатися непросто. Хто в цей час може вивести із цього от ступора, із цієї депресії людину? Психолог? Дружина? Чи побратими, які мають якимось чином подати приклад підтримки? Ну, знову ж таки, це теж такі індивідуальні процеси, бо, знаєте, і дружини бувають різні, і побратими різні, ну, все буває різним, тому, мабуть, у кожного це будуть індивідуальні процеси, але я б тут не виключала важливу роль психолога, того, якому ця людина могла довіряти, і психолог мав би мати відповідний фах розуміти ці всі процеси, що тут важливо ветерану пояснювати ті процеси, які з ним відбуваються. Бо він же ж не знає цього всього, він не знає, що у нього там втрата приналежності, що в нього він проживає втрату здоров'я, що він проживає якісь процеси, що через хворобу там якісь є певні процеси. Він цього не знає, і саме пояснення, що з тобою відбувається, або попередження на майбутнє, що може відбуватися, воно вже є стабілізаційним, вже є можливим. А якщо ну, нема кому це все сказати, то, звісно, це буде складно. І знову ж таки сказати, що рідні там можуть завжди там супер підтримати. Так вони самі не розуміють, ніщо з ним відбувається, ніщо з ними, багато сердяться і так далі. От я, наприклад, мені дуже допомагає, що я психолог. Я бачу, що ми там з моменту отримання чоловіка поранення дуже багато часу проводимо разом в замкненому приміщенні, коли там він уїжджав і приїжджав там тільки раз колись, а тепер нас стало забагато в одному просторі, і все це важко, і все це накопичує агресію. Агресію цю теж треба кудись дівати. І добре, що я кажу, що нашу, от, наприклад, родину просто рятує гумор. І іноді це просто чорний гумор, я вам скажу, що ми оцю агресію навчилися іноді випускати ну, такими, скажімо, шпільками один одному. От, наприклад, він мені щось таке запустив, якийсь там сарказм, чи навіть там насміхався в чомусь. І я йому кажу, добре, чекай, скоро тобі прилетить. І я йому потім можу щось сказати. А він мені іноді там каже, що я щось таке скажу, і дійсно це от як накопичена агресія воно виходить. Я йому щось таке саркастичне скажу, і він мені такий: я думав, що психологи для того, щоб підтримувати, а не принижувати. І ми разом з цього сміємося. І з одного боку, воно образливе буває, що ми там щось можемо сказати. З іншого, ми розуміємо, що це чорний гумор, втома, напруга і так далі. І воно має мати якийсь вихід. Ну, має хоча б такий. Принаймні, це хоч більш-менш усвідомлено. Але гумор, а особливо чорний гумор, це все-таки ознака інтелекту. Людей освічених, які розуміють, усвідомлюють, що з ними відбувається, в яких реаліях вони опинилися. Не всі можуть вийти на такий рівень. На жаль, ми розуміємо, що різний рівень і освіченості, і терпимості, і вихованості у людей. Тож, якщо йдеться загалом про суспільство, а не про так вузький сегмент, як родина, який може виробити свою методику прийняття, як в суспільстві зараз, чи ви вважаєте, як психолог, що для всіх людей в нашому суспільстві на роботі, в школах, в університетах мають бути якісь такі також психологічні тренінги, де би суспільство навчали ставитися до ветеранів, як до людей, які змінилися, відповідно, це вимагає зміни і від суспільства? Звісно, це обов'язково має бути, і більше того, я б дуже хотіла, щоб якісь такі, знаєте,
короткі ролики крутили по телебаченню, розповідали оті такі самі психоедукаційні речі, що відбувається, що може бути, які там етапи там, проживання тої ж втрати, там, чи ще якісь моменти, що суспільство треба навчати, тому що інакше, коли людина не усвідомлює цих процесів, то вона, звісно, там і ображається, і сердиться, і ну, дуже це впливає там, і на стосунки, і на все, що люди можуть там, цього не витримувати, там, і розлучатися, там, кидати один одного, сваритися, битися, що завгодно може бути, коли це всі процеси несвідомі. Тут вони, коли і свідомі з цим всім, дуже важко, ну, це прямо можу сказати і по своєму досвіду, що глобально от я бачу, що те, що мені допомагає, це просто те, що багато-багато разів ми кожен день починаємо як якесь нове життя. Просто от забули, що було вчора, і новий день – нове життя. Тут щось вже таке накрутилося. Забули, переступили, завтра новий день, нове життя. І оця здатність просто починати все це з нуля, бо немає іноді ні часу, ні ресурсу, ні можливості, ні оцього контакту, що ми розуміємо один одного, щоб люди порозумілися. Іноді просто ставиш крапку, все, новий день, нове життя. І тільки так це можна якось пройти, тому що шукати прям повного якогось коннекту, просто це, ну, знаєте, ілюзія. Угу. От ви важливу річ сказали, кожен день починаємо як нове життя. Вочевидно, так, до старого не повертаємось, ви сказали. І це є ознакою дуже шляхетної риси людини вміти прощати або попросити пробачення. Багато хто в нашому суспільстві ще вважає, що це принизливі дії. Як отаку шляхетність також виховати в собі, щоб вміти прощати, попросити пробачення або не згадувати всього того і справді за рахунок оцієї такої дальновидної позиції рухатися далі, не згадувати, що бути, що було вчора. Ну, це такі складні, по відношенню до ветеранів. Да. Там. Це складні такі речі. Я розумію, що речі, це високий рівень. Да, вже і такий, високий да. рівень. Ну, я б сказала, що якщо це не вдається, то варто, можливо, ходити до психолога, і навіть як самому ветерану потрібен психолог, так обов'язково психолог потрібен і тому, хто поруч з ветераном, тому що дуже багато чого накопичується, цих емоцій, всього, що хочеться виговорити. І я часто навіть і клієнтам кажу, що, розумієте, ви не все це маєте говорити чоловікові, приходьте до мене в кабінет і тут говоріть все. Чоловіку не потрібно це все висказувати, бо ви просто ну, зруйнуєте стосунки таким чином. А висказати хочеться, тому цим безпечним простіром може бути все ж таки кабінет психолога, і воно має десь виговарюватись, має десь ці емоції проживатися, маємо десь там навіть посваритися, покричати і так далі, але ну, це дійсно якісь такі навички і, ну, по-перше, важлива мотивація, заради чого я це все роблю, а друге, це вже навички, як я з цим справляюся, і от, ну, особисто в нашій родині допомагає те, що ми іноді буває на цій накопленій агресії можемо там і покричати там один на одного, і щось сказати таке, але от покричали такі, фух, і такі, вибач, вибач, і все. То було просто напруга, всім стало легше, і пішли жити далі. Рожок розрядився. Да. Так і є, і ми розуміємо, що ну, так не має бути, це там глобально ми б так не хотіли, там, чи ще щось, але настільки висока напруга в домі, бо ми постійно разом, що ну, просто неможливо. Десь ця розрядка буде відбуватися, тому що це, знаєте, як хмари-хмари, гром-молнія, дощ пішов, потім чисте небо. От щось таке, і зелена травичка. Да, от щось таке відбувається в родині, тому як би я не прагнула чогось такого мегапсихологічного, вміння домовлятися, говорити тільки тихо і так далі, ми іноді буваємо кричимо, вибачаємося, переступили і живемо далі, просто розуміючи, що це якась елементарна розрядка, бо дуже накопичується це все. І ще одне питання, яке стосується суспільства. Ми розуміємо, що ветерани, які повертаються, навіть з інвалідністю, вони хочуть бути інтегрованими в життя. Наскільки важливо, от скажімо, для людей, котрі є керівниками підприємств або власниками якогось бізнесу, пропонувати роботу? Важливо, звісно, тому що це, як і ми говорили з вами по втраті, що людина має відчувати своє місце в суспільстві. То так і тут ветеран теж має відчувати своє місце в суспільстві, бо він проживає важкі психологічні процеси
втрату ідентичності, втрату приналежності, і десь йому там глибоко в душі здається, що він тепер нікому не потрібен, що він ніде, що все втрачено, то коли у нього є місце, де я знаю, що я тут фахівець, це буде нова ідентичність формуватися, що я тут потрібен, чи мої знання потрібні, чи знову ж таки, навіть якщо він має там якісь хоч разові там консультації чи ще щось, воно також дає внутрішню таку опору того, що я таким чином дотичний до війни, я таким чином дотичний до допомоги Україні, я таким чином теж впливаю навіть своїми знаннями, навичками, якимись консультаціями, залучати, питати їхній досвід, можливо, якісь в школі там дітям розповідати якісь лекції, ділитися з іншими побратимами там, як можна, не можна, що їх досвід говорить, там, бойовий саме досвід, бо він є дуже цінним, тому що, ну, в якійсь мірі і вони тоді ще навіть до повномасштабного вторгнення багато хто мав теоретичні знання, а потім реалістичні стикнулися з реальністю і побачили, що це не працює, це ось так, а тут треба це змінити, а тут ми знайшли якісь там нові винаходи чи ще щось, бо те, що чоловік розповідав, я, звісно, так була, дуже пишалася тим, що, боже, які наші люди винахідливі, як вони там з усього цього там ремонтують ту техніку на ходу, тут вони таке винайшли, тут так, і вони це роблять, не зупиняючись. Тому цей досвід, він є просто, ну, дуже цінним, бо не всі його мали. Тоді, коли була війна тільки там на Сході, то багато хто мав такий штабний досвід, скажімо так. А зараз багато хто має такий досвід реальних бойових дій, і воно, ну, це таке очікування і реальність виявляються зовсім різними, і вони тим цінні навіть своїми коментарями. І то, якщо вони можуть бути долученими хоча б навіть так, тому що, звісно, не всі зможуть одразу там працювати, чи взагалі мати змогу працювати, що, ну, от, наприклад, мій чоловік, він має досі дуже важкий стан, що він багато лежить, він втомлюється, ну, багато чого навіть зараз він не може зробити, і він досі не може звикнути до того, що він щось не може підняти. От зараз йому можна там піднімати до 10 кілограм, а раніше він міг там і 80 підняти. То він, буває, хапається за щось, і я там кричу страшно, що не піднімай. І він каже, я досі не можу до цього звикнути, що я щось не можу. Тому це такі складні процеси, і якщо він десь відчуває, що він потрібен, бо в армії він був потрібен державі, він був потрібен як захисник, він робив щось важливе, був долученим до цього, то якщо він буде долученим і відчувати, що я маю своє місце в суспільстві, я дотичний до цих всіх процесів, я дотичний до формування нашої перемоги, воно йому буде давати внутрішню таку віру в себе і бути психологічно підтримкою. І ця віра має і нам додавати віри в себе і поваги до себе, що ми не залишилися осторонь, що ми відчуваємо глибоку вдячність до тих, хто взяв до рук зброю, пішов і захистив. І тепер ми маємо велику честь приймати їх у себе на підприємстві, чи бути поруч з ними як сусіди, чи жити з ними в одній громаді, і пам'ятати про їхній подвиг, і бути за це їм вдячними. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, які проблеми переживають ветерани, чи суспільство, яке має зрозуміти ветерани, знайдіть нашу гостю у соцмережах, знайдіть контакти нашої гості, проконсультуйтеся особисто. А з нами сьогодні була Юлія Загарницька, психологиня Центру психологічного здоров'я Національного університету Києво-Могилянська академія і сімейного центру ментального благополуччя «Твоя опора». Я вам дуже дякую за поради, за те, що поділилися власним досвідом, і за те, що ви сказали, може комусь стати вогником в кінці якогось такого темного-темного життєвого тунелю і вивести на нове життя. Дякую вам щиро. Дякую, пані Галино. Добру розмову провадила Галина Бабій.